Служба безпеки ліквідувала корупційну схему у головному управлінні Держпродспоживслужби в Одеській області. Учасники оборудки вимагали гроші з представників компаній, які експортують українську агропродукцію. За хабарі вони гарантували зерно трейдерам безперешкодне отримання фітосанітарних сертифікатів відповідності їхньої продукції. За відмову сплачувати данину погрожували максимально затягувати бюрократичні процедури. Співробітники Служби безпеки України поетапно задокументували два епізоди отримання майже 400 тисяч у гривневому еквіваленті посередником, якого посадовці залучили для передачі хабарів. Встановлено, що за кожну тонну експортованої продукції учасники схеми вимагали данину у розмірі 40 американських центів. У межах кримінального провадження Служба безпеки України задокументувала передачу посереднику чергового завдатку. Наразі йому повідомлено про підозру за частиною 3 статті 369 прим. 2 Кримінального кодексу України «Зловживання впливом». Триває розслідування для встановлення всіх обставин злочину та притягнення винних до відповідальності. Заходи проводили співробітники Служби безпеки України в Одеській і Черкаській областях спільно з Національною поліцією за процесуального керівництва Офісу Генерального прокурора.